Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині говоримо про ціну на газ, з чого вона складається, що варто знати споживачам, які платіжки люди вже отримали, що отримують найближчим часом. І яким чином складається, з чого складається та ціна на газ, хто отримує кошти, які сплачують споживачі, і чи вплине несплата за газ на якість постачання послуг? Про це все в сьогоднішньому ефірі та спершу прологом сюжет. На носі уже червень, а споживачі лише зараз дізналися, що тарифи на газ, виявляється, зросли ще з 1 квітня. Газівники кажуть, не повідомили про це вчасно, бо спочатку була епопея з абонплатою, потім травневі свята. Зараз Кабмін та Нацкомісія, яка здійснює держрегулювання у сфері комунпослуг, таки розібралися з цифрами і оголосили новий тариф для населення – 6 гривень 96 копійок за 1 кубічний метр. Була гранична ціна для населення 6,879. Зараз з 1 квітня Кабмін встановив ціну, але встановив ціну виключно на природний газ. І до цієї ціни, згідно скажімо, всіх нормативних документів, передбачено додаються інші тарифи. Тобто на розподіл, коли оцю ціну, яку встановив Кабінет міністрів, додати тарифи на розподіл, тариф на транспортування магістральними газопроводами, додати ПДВ, виходить 6,96. У новому тарифі тепер закладено кілька платежів. 70% від цієї суми складає вартість газу, яку встановлює «Укргазвидобування». 17% – податок на додану вартість. 10% – це послуги розподілу і транспортування, 2% – торгована цінка постачальника і 1% – націнка «Нафтогазу». У порівнянні зі старою ціною газ подорожчав на 8 копійок. На одному метрі кубічному це виходить 8 копійок. Якщо ви його в квітні місяці не доплатили, то цей борг буде врахований в рахунку за травень місяць. Тобто ви його в травні доплатите. Платіжки за квітень, де газ порахований за новим тарифом, споживачі уже почали отримувати. Вони, до речі, змінили дизайн. Тепер у платіжках вказують не лише об'єми спожитого палива, а й показують обсяги використаного газу в одиницях енергії – кіловат-годинах, гігакалоріях і мегаджоулях. Власне, більш детальніше сьогодні про нові тарифи говоримо з керівником Хмельницькгазбуту Олександрою Леонідівною Панікевич. Доброго здоров'я, пані Олександра. Власне, пройшла прес-конференція, озвучена нова ціна. Якщо отак от більш детальніше про складові тієї ціни, що варто знати споживачам? І, власне, хто займається встановленням ціни на газ? Чи ви подаєте розрахунки на Нацкомісію? Чи це встановлює безпосередньо уряд? Як це відбувається? З 1 квітня поточного року ціна на газ для населення становить 6 гривень 96 копійок. Зміни ціни сталися відповідно до постанови Кабінету міністрів. Від 22 березня 2017 року за номером 187 та відповідних рішень НКРЕ. Державне регулювання роздрібної ціни для населення включає в себе дві складові. Перше – це ціна газу як товара та послуги з його постачання, які встановлює Кабінет міністрів України, і вони є обов'язковими до виконання всіх компаній, які займаються постачанням природного газу для населення, на яких покладені спеціальні обов'язки. І друга складова роздрібної ціни – це фіксована вартість доставки газу. Це коли тарифи на розподіл та транспортування затверджені національним регулятором, тобто Національною комісією регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Тобто зазнав змін сам принцип ціноутворення. Тоді, як раніше, до 1 квітня, в постанові Кабінету міністрів була зазначена гранично-роздрібна ціна загальна, яка вже включала в себе вартість, і постачання, вартість газу, постачання, транспортування, податки. На даний час, 1 квітня, є розділення, тобто вартість газу і послуг на постачання встановлює Кабінет міністрів, а вартість доставки, розподіл і транспортування встановлює національний регулятор в особі НКРЕ. Національний регулятор встановлює цю ціну сам,
Чи ви подаєте певні розрахунки для того, щоб затвердити ту чи іншу ціну? Чи вона загальна буде по Україні для всіх споживачів однакова? Ні. НКРЄ встановлює тарифи на розподіл і на транспортування. Це тарифи доставки газу для ПАТ «Хмельницьгаз» і для «Укртрансгазу». Тож, що касається постачальника, так як «Хмельницьгазбуту», то ціна встановлена, ціна газу встановлена постановою НКРЄ. Тобто це вже суто їхня прерогатива? Так, так, так. Нагадаю глядачам, що працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. У нас є дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Контролювати якось Укрпошту, які приносять квитанції і платіжки за газ. Тому що вони розкидані і їх не можна дуже часто знайти. І ще можна якось організувати сервісні центри по районах, тому що через інтернет, які ви відкриваєте там сайти, старшим людям це важко робити. І багатьох і немає комп'ютера. Дайте, будь ласка, відповідь, чи можна таким чином робити оплату по мікрорайонах і добиратися до вас туди дуже важко. Дякую. Пані Олександрівна. Те, що касається квитанції Укрпошти. Між ПАТ «Укрпошта» і ТОВ «Хмельницьгазбут» заключений договір на доставку квитанції. Тобто щомісяця ми формуємо рахунки, формуємо реєстр в розрізі поштових відділень і надсилаємо це на Укрпочту. Якщо своєчасна і відповідальна робота по доставці рахунків, це оговорено в договорі, тобто це покладено на ПАТ Укрпочта. Якщо виникають якісь такі скарги зі сторони споживачів, ми відповідно це реагуємо, надаємо інформацію Укрпошті. І ну, от скільки було таких, то вони своєчасно відреагували. Тобто, це... ну, приходиш на 100 з тих платіжок лежить на поштових ящиках зверху. Як людям? Вам дзвонити вам? Дзвонити на гарячу лінію? Куди дзвонити, щоб будь ласка, такі питання можете також подзвонити на гарячу лінію, назвати адресу, на якій адресі це ви знайшли. Тобто, якщо є почтові ящики і в той же час стопка стоїть рахунків рядом, я вважаю, це ну, не повинно так бути. Друге питання, дуже часто, особливо старші люди, по районах. Чим планується відкриття тих пунктів сервісних? Чи як, ну, що справді, молодші люди звикли більшість, так, для когось стало нормою в інтернеті здійснювати і оплату, так, це... і купувати в інтернеті для людей, які більш поважного віку, особливо в селах, це є проблемним. Чи планується відкриття тих центрів сервісних по районах, по мікрорайонах, якщо говорити про обласний центр, по мікрорайонах і загалом по області, чи в районах планується відкриття таких центрів? На даний час у нас відкрит центр обслуговування клієнтів по Свободи-22, в мікрорайоні Раково, на вулиці Інститутській і в мікрорайоні Гречани. Ну, поки що рахуємо, що відносно центрів покриття як би, міста Хмельницького, цього достатньо, але якщо виникає якась потреба, мабуть, будемо розглядати це питання, можливо, щодо відкриття ще в яких віддалених пунктах нашого центру обслуговування. Щодо відносно області, то в нас центр обслуговування клієнтів відкрит в Кам'янець-Подільському і в місті Славуті. Найближчим часом готуємо відкрити в місті Староконстантинові та в місті Волочиському. Власне, щодо тих рахунків, вони вже розіслані споживачам, так, вже з новими тарифами, з новою ціною, з уточненою, так? Так, да. З минулої неділі вже наші споживачі почали отримувати рахунки. Рахунок нового зразка, але вся основна інформація, яка там повинна бути відображена, вона там є. Тобто це заборгованість або переплата на початок місяця, обсяг спожитого газу, нараховано, оплачено, призначені пільги та субсидії і заборгованість на кінець періоду. Тобто основні показники щодо стану розрахунків в даному рахунку є. Змінився його
ну, загальний вигляд. Для чого вказані оті нові показники в різних одиницях вимір? Так, єдина відмінність цього рахунку в тому, що в обсяг використаного газу зазначено в альтернативних видах енергії, тобто в трьох одиницях виміру. Ну, більш детальну інформацію щодо одиниці виміру можна також подивитися на нашому офіційному сайті. Тобто це альтернатива, яку може визначити споживач, використовує йому або газ, або користуватися електрикою, або вуглем чи дровами. Тобто, наскільки ефективна ота енергія, яку він отримує, да, так? Да. Для того, щоб прорахувати. Скажіть, будь ласка, от якщо от говорити про ціну, вже є той уточнений, тобто з розрахунку, там вона розбита сума чи не розбита, чи вона залишається така, як... Ні, для там споживача загальна, це загальна ціна. Сума, да, загальна ціна, тобто 6 гривень 96 копійок за 1 метр кубічний. Плюс доплата за попередній місяць. Вже врахована та сума, чи ні? Ну, це ми ж надіслали рахунки за квітень місяць. Тобто там вже зазначена ціна квітня місяця. Це якщо споживач не дочекався наш рахунок і в квітні місяці здійснив сам оплату по ціні, яку він знав, яка діяла до 1 квітня, то цих пару гривень він побачить в рахунку і може доплатити в наступному місяці. До речі, чи потрібно постійно уточнювати показники, тому що часто люди зазвичай звикли от до такого-то місяця, так їм зручно платити там до 5-го, до 10-го числа сплачувати, не уточнюючи, не подаючи показники вам. Чи це є обов'язковою нормою? Це є обов'язковою нормою. Обліком природного газу займається оператор ГРМ, ПАТ «Хмельницьгаз». Тобто показники і правильністю обліку газу займається ПАТ «Хмельницьгаз». А «Хмельницьгазбуту» ці дані передаються. І щоб не було якихось невідповідності з нашої сторони, зі сторони споживача, споживач зобов'язаний з 1 по 5 число кожного місяця подавати свої показники. Це виключить суперечки між нами і споживачем. Власне, на ринку газу в нас в області є кілька десятків постачальників газу, проте для роздрібного споживача, так би мовити, для мешканців наших, газ постачає лише товариство «Хмельницьгазбут». Чому відбувається так? Чи є можливість у людей отримати послугу з постачання газу у альтернативного постачальника? Чи це є якісь певні умови, які обов'язково мають бути? Ну, на даний час постановою Кабінету міністрів «Хмельницьгазбут» визначено постачальником зі спеціальними обов'язками для постачання газу для потреб населення. Що означає спеціальний обов'язок? Це означає, що «Хмельницьгазбут» як постачальник не має права відмовити побутовому споживачу населенню в постачанні природного газу. Але при цьому максимальна торгова націнка постачальника обмежена цією ж постановою на рівні 2,5%. При тому, що на ринку газу інші постачальники, які от працюють, постачають природний газ по 11 гривень за 1 метр кубічний. І це одна із причин, чому на ринок газу в сегменті населення жодного поки що постачальника тобто немає. Тобто немає бажання? Немає бажання, це не те, що немає бажання. По-перше, в них ринкова ціна вища, ніж та, по якій постачає «Хмельницьгазбут», зобов'язаний постачати населення. Крім того, необхідно організувати ряд складних бізнес-процесів для того, щоб постачати газ населенню. Це правильний, вірний облік спожитого природного газу, організація центрів обслуговування клієнтів, контакт-центрів, сайтів, проведення претензійної, призовної та договорної роботи, роботи з абонентами-боржниками,
Звірка і надання послуг абонентам, які мають пільги та субсидії, друг та розноска квитанцій. Тобто це складний бізнес-процес. Якщо постачальник планує постачати газ населенню, він повинен ці всі умови виконати. Олександро Леонідівно, за цю всю роботу в тарифі є визначена ваш сегмент, ваша плата. Яка вона і скільки вона складає? Торгова націнка постачальникам обмежена на рівні 2,5% від оптової ціни газу. Тобто в загальної вартості в 6,96 це складає 2%. Дякую за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Нагадую, працюємо для вас в прямому ефірі 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Зараз нас провіряють лічильники і їх бракують. І треба встановлювати нові лічильники. У мене запитання, чи це має встановлювати газконтора за свій рахунок, тому що говорять, що це має встановлювати за рахунок споживача. І лічильники мають бути тільки від газконтори, чи можна людині придбати свій лічильник. Газ дорожчає з кожним днем, а нові витрати на встановлення лічильника – і його придбання дуже дають по карману, і якби не все населення спроможне його придбати, так як для пенсіонерів і малозабезпечених людей, це взагалі нереальна сума витратити майже всю пенсію на те, щоб встановити лічильник. Дякую за питання. Олександр Леонідовна, власне, це більше, мабуть, до Хмельницьгазу питання? Так, так, да. Це питання відносно встановлення, експлуатації газових приладів, це питання до оператора, до ПАТ Хмельницьгаз. Чи ви в курсі, як це відбувається? Чи це не ваші питання абсолютно? Це не моє питання, тобто щось загальне моє знаю, або більше. Куди треба звернутися, куди треба звернутися глядачеві? Куди звернутися? В Хмельницьгаз, до сервісу? В центр обслуговування клієнтів. Звертайтеся, пишете заяву, вам там нададуть всю необхідну вам інформацію. Власне, оці дані щодо енергоощадності, як їх просто зрозуміти тому у рядовому споживачеві? Ну, альтернатива, ну, а далі? Що з ними робити? Як правильно? Чи це ми чекаємо ще якихось змін? Ну, наразі це для споживача йде як інформаційна інформація. Тобто, це національний регулятор нас зобов'язав, щоб ми в своїй інформації платіжних документах відображали обсяг спожитого газу в одиницях енергії. Поки що ця інформація йде інформативно. Що буде далі, подивимося. Ви зазначили, на що витрачаються цих 12 копійок від ціни, яку люди сплачують. Скажіть, будь ласка, чи вистачає цих грошей для того, аби здійснити весь необхідний спектр робіт і надати якісні послуги? Чи ви маєте можливість звертатися до регулятора для того, аби затребувати той сегмент більш, ну скажімо, чи більший відсоток, чи можливо збільшити ціну для того, щоб мати можливість якісніше обслуговувати клієнтів? Це збільшення виникло лише з 1 квітня. Тобто наразі коштів зі структури ціни в 2% ми ще поки що не отримували. До цього часу наша частка була лише на рівні 0,77%, тобто навіть нижче, ніж 1%. Це наразі складно, скажімо, за такі кошти, тому що от я для прикладу привела, що альтернативний постачальник постачає газ по 11 гривень. Тобто він може закласти собі цю торгову націнку на рівні гораздо вище. Разом з тим, з кожного кубометру газу отримуєте зараз більше. Ну, хай 12 копійок, але більше, ніж було. Що це дасть для споживача, для того, кому ви постачаєте послуги? Чи наскільки, що плануєте змінити, можливо, в якості надання послуг? Плануємо, по-перше, це більше якісно надавати ці послуги. Буде можливість, будемо розглядати створення додаткових центрів обслуговування клієнтів.
Також постійно розвиваємося щодо відносно сайту. Також є ці ж витрати. До того ж, там з 1 травня витрати щодо доставки рахунків також збільшились на 25%. Тобто це теж відповідно збільшить витрати товариства. Пані Олександро, скажіть, будь ласка, свого часу дуже, ну, начебто зараз вже деякі люди призвичаїлися, але багато глядачів до нас раніше потелефонували і дуже обурювалися тим, що є оті нові платіжки, а немає книжок. Чи зараз передбачена ота можливість користуватися розрахунковими книжками для оплати за постачання газу? Так, за бажанням споживач має право вибирати. Або він планує сплачувати по розрахунковій книжці, або по квитанціям постачальника. Але, знаєте, така інтересна ситуація, що споживач, маючи книжку, відповідно, ми рахунок йому не друкуємо, тому що він у нас в базі відмічений як споживач, який сплачує по книжці, але потім дзвонять на горячу лінію і жалуються, а де ж мій рахунок? Тобто споживачі вже привикли, я рахую, до наших рахунків. Це можливість проконтролювати, пройшло ли нарахування пільги, є ли відшкодування субсидії. Тобто споживач привик до наших рахунків, і крім книжки, він також хоче мати рахунок за газопостачання. Дякую вам за відповідь. 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Ви підняли ціна на газ. Вона дозиме. Ще раз буде дорожчати чи вже ні? Дякую. Пані Олександро. В даній постанові 187, якою оговорена і ціна для постачальника, зазначено, що уряд має право два рази на рік, це до 1 квітня і до 1 жовтня, переглядати ціну газу. Тобто, якщо вона буде відрізнятися там порядка на 10%, то можливо і буде збільшення ціни, але не більше, ніж на 10%. Тобто в жовтні місяці, можливо, буде збільшення ще на 10%. В нас є ще один дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чула, що ті, хто на субсидію має і має борги за газ, втрачає право на отримання субсидії в майбутньому. Якщо у мене є борг, що потрібно зробити, щоб отримати розстрочку для виплати цього боргу, щоб в майбутньому мати можливість і далі користуватися субсидією. Дякую. Дякую за запитання. Олександр Леонідів. Для інформації, по Хмельницькій області 260 тисяч споживачів, які користуються пільгами та субсидіями. При тому, що 86 тисяч споживачів мають заборгованість. Це саме з цих субсидіантів? Так, саме субсидіантів. Це на рівні 59 мільйонів гривень. Тобто, як бачите, це, ну, значна сума. І тому в рахунку от за квітень місяць ми для споживачів, які отримують субсидію, інформаційно звернули їх увагу на це, що в квітні місяці постановою також Кабінету міністрів були внесені зміни в порядок нарахування надання населенню субсидії. Пунктом 14 передбачено, як сказав наш глядач, що якщо в разі наявності заборгованості понад 2 місяці, споживачу на наступний срок субсидія не буде призначатися. Тобто от, після закінчення, от в цьому місяці ми надаємо управлінню соціального захисту списки боржників. І якщо споживач отримує від управління соцзахисту повідомлення про непризначення субсидії на наступний період в зв'язку з наявною заборгованістю, споживач повинен протягом наступних 2 місяців після отримання цього повідомлення документально підтвердити сплату заборгованості. Тобто за 2 наступних місяці обов'язково треба сплатити весь борг? Так.
Так. Чи можна упередити? І підтвердити це в управління соціального захисту. Не до нас йти, а в управління соціального захисту. Якщо протягом 2 місяців споживач підтвердить, то субсидія буде призначена з моменту закінчення дії попередньої. А якщо ж термін йому необхідно буде більший, то тоді субсидія призначиться з моменту підтвердження погашення заборгованості. Олександра Леонідівна, власне, от 86 тисяч заборгували 59 мільйонів. Чи можуть ці люди, ну, до прикладу, в кожного є різна ситуація, в когось хтось захворів, не мали можливості сплачувати, хтось просто не зважав, можливо, десь є технічні якісь нюанси, теж не виключено, що люди не подавали показники і їм нарахувалися, там, наприклад, не користувалися газом, але їм нараховувалися якісь там суми відповідно до того, що вони використали, скажімо, там, в попередньому році. Що можуть такі споживачі зробити, аби упередити оцей факт відмови у субсидії? Тому що цільова адресна допомога від держави, така як субсидія, ну, багатьом людям допомагає виживати і сплачувати все-таки ті рахунки. Ну, по-перше, це обов'язково передавати показники лічильника. Особливо в опалювально-неопалювальний період. Щоб не було питань ні у споживача до нас, ні у нас до споживача та відповідно управління соціального захисту. Передбачена реструктуризація, тобто є можливість реструктуризувати заборгованість. Але зрозумійте правильно, якщо споживач не заплатив ні копійки за цілий рік і приходить і каже, реструктуризуйте мені заборгованість, тобто, я рахую, це, мабуть, трохи не так повинно бути. Тобто, споживач все одно повинен щось платити. Тобто, умови для реструктуризації. 50% сплати заборгованості. Тобто, 50% людина має заплатити зразу боргу. Да. Угу. І терміном, там, на максимум на 6 місяців ми проводимо реструктуризацію. Ну, є відповідні якісь індивідуальні случаї, які ми розглядуємо. Куди треба людині звернутися, аби уточнити всю цю інформацію, де вона може її дізнатися? На гарячій лінії, на сайті? В центр обслуговування клієнта. Угу. Так, там є бланки заяв. Тобто споживач може написати, але, повторюся, обов'язкові умови для реструктуризації. 50% термін оплати на 6 місяців. При цьому необхідно копію паспорта власника, на кого відкрито особовий рахунок, копію ідентифікаційного кода, квитанція об оплаті і підтверджуючи документи щодо неплатоспроможності. Тобто це може бути там довідка з пенсійного фонду щодо розміру пенсії. Скажіть, будь ласка, власне, оцей період півроку, тобто людина, якщо вона прийшла до вас завчасно і зробила оці всі кроки, за які ви зазначили, в такому випадку субсидія за нею буде зберігатися? Так, так. Ми такого споживача, як боржника, на управління соціального захисту просто не будемо подавати, тому що в нього є договір реструктуризації. Інформацію ви маєте передати до певного числа таксу захисту, аби вони теж сформували свої списки? Так, так. Наразі ми зараз проводимо повернення на використану суму субсидії. Після завершення цього процесу ми одразу надамо списки щодо боржників. Тобто в людей на даний момент, в боржників тих 86 тисяч, які користувалися газом, отримали субсидію, але не сплачували, по суті, є 2 тижні. Шановний глядачу, задумайтеся, перегляньте свої рахунки. Якщо ви не хочете залишитися без субсидій, без державної допомоги на оплату платіжок, зокрема за газ. І, власне, глядачам зазначу, що аналогічна постанова розповсюджується на постачання усіх послуг і постачання води, постачання тепла. Тому перегляньте свої борги, зверніть увагу на те, якщо ви залишитеся боржником, є ризик, що державна адресна допомога, така як субсидія, не буде нарахована для вашої родини. Пані Олександра, в продовження теми, якщо говорити за оці борги, заборговані за газ, зрозуміло, що підприємству треба виживати, працювати. От як вирішуєте проблеми з боржниками? Чи багато споживачів вже відключені від газопостачання? Чи і як часто йдете на такі кардинальні
міри для того, аби вибити борги чи вплинути на боржників, давайте так скажемо? Так. На 1 травня 2017 року загальна заборгованість споживачів за газ складає 165 мільйонів. Тобто це весома сума. Але, на жаль, на сьогодні дієвого способу боротьби з боржниками, крім як відключення від системи газопостачання, немає. Тобто споживач повинен, якщо використовує послугу газопостачання, проводити за неї оплату. Ті, хто не проводить, ми надсилаємо попередження. Перший крок наш – це попередження за заборгованість за послуги газопостачання. Тобто споживачу вже є, щоб він прийняв якісь дії щодо погашення цієї заборгованості. Але є такі споживачі, які не реагують і на попередження. Тоді от наступний крок – це вже відключення. Для прикладу, з початку року ми вже відключили від системи газопостачання 572 споживача. З них за травень місяць 194. Мова йде про споживачів, які мають індивідуальні будинки, індивідуальне опалення, чи ті, хто першу мають чергу, технічна можливість відключити боржника в будинку багатоповерховому, взагалі вона існує? Існує. Чи це ризик для всього під'їзду, скажімо, залишитися без газу? Існує. Наразі в зимовий період дійсно ми цих мір не приймали, але зараз, в неопалювальний період, це можливо. Технічно це досить складно, це необхідно або стояк, або весь дом зупиняти, але іншого виходу немає. Скажіть, будь ласка, в подальшому, якщо людина все-таки сплатила борг і готова знову користуватися газом, всі ці витрати ляжуть на кого? На боржника чи на компанію-постачальника? Витрати по відключенню? І по відключенню, по підключенню. Це витрати лягають на споживача. Зазвичай це суми? Ну, в нього є вибір. Коли він отримав рахунок, побачив суму заборгованості, потім отримав попередження, то щоб не допустити до цього, в нього є досить багато часу. Скажіть, будь ласка, якщо ви зазначили, що зараз відбувається перерахунок і повернення нарахованої субсидії підприємству, чому так відбувається, які власне за споживачів субсидіантів, за пільговиків? І якщо поглянути на цю субсидію, на ці кошти, це живі гроші, які підприємство може використати, чи це зазвичай взаємозаліки підприємства з іншими, скажімо, постачальниками? Що стосується призначеної субсидії, то це не живі кошти, тобто це паперові взаєморозрахунки. Субсидію щомісяця призначали споживачу. По факту використання він споживав менший обсяг газу. В нього за опалювальний період накопилася значна сума переплати, тому на виконання постанови Кабінету міністрів 534 в травні місяці всі надавачі послуг повинні зробити повернення сум невикористаної субсидії. Єдина відмінність від в прошлому році, ми також проводили це повернення, але в минулому році, крім суми невикористаної суми субсидії, на рахунках споживачів залишалися грошовий еквівалент 100 метрів кубічних. В цьому році ми повертаємо повну суму, а ці 100 еквівалент 100 метрів кубічних буде проводитися виплата грошовими коштами кожному споживачу. Цим же буде займатися управління соціального захисту. Тобто ці гроші повернуться як бонус для вже соцзахисту, так? Ми повернемо розпоряднику коштів, а управління соціального захисту буде проводити виплату кожному споживачу, той, хто зміг зекономити за опалювальний сезон. Що ж, дякую вам за роз'яснення, дякую всім, хто був з нами, хто телефонував, хто був активним. Це була тема. На сьогодні вона вичерпана. Побачимось завтра.